Вітаю в ефірі на каналі ТВ5. Програма «День тема». Сьогодні у нас у гостях Георгій Шаповалов, заступник директора Запорізького обласного краєзнавчого музею, доктор історичних наук та професор. Вітаю. Навзаєм. Пане Георгію, вже почались роботи по відновленню знакових об'єктів на Хортицю. На вашу думку, наскільки це відродження взагалі потрібне нашому острову? По-перше, прекрасно, що все це почалося нарешті. Я б сказав, що просто музейники і краєзнавці, і всі гості нашого міста волали, коли музей зачинений, і це неподобство. Слава Богу, все розпочалося, і ті перші кроки, які на три об'єкти в першу чергу направлені, це супер. Вся Україна і, мабуть, весь світ радіє разом із Запоріжжям, що на Хортиці почалися зрушення на краще. Яке враження на вас справила сама концепція відновлення цих об'єктів? Ну, щодо цих трьох, ми не будемо повторювати, вони відомі, то, безумовно, суперово швидко, якісно і, безумовно, на європейському рівні, в кращому сенсі цих слів, все було зроблено. І самі пропозиції, і їх обговорення – Всі тішилися, продовжують тішитися. Залишається побажати, щоб все це було вчасно зроблено, щоб так, як от зараз трапилося, що дощі на відкриту кришу музею все ж таки потрапили. Ну, хто нічого не робить, той не помиляється. Будемо вважати, що це такі прикрі, значить, речі, які не будуть заважати в майбутньому, так концептуально, я б сказав. Компанія «Метінвест» стала партнером проєкту щодо відродження Хортиці. Наскільки ефективною та потрібною є допомога великого бізнесу? Ну, наскільки ефективна, от на початковому етапі ми бачили, що, я вже сказав, суперово швидко. Якби і надалі, схоже на те, що і «Метінвест» буде і робити ці, виконувати їх роботи, якщо не прямо він, то його там підрядники, такі, яким можна довіряти, будемо надіятися, що це все буде швидко зроблено. Бо хочеться сказати, по-іншому не можна, адже це «Метінвест», а «Метінвест» – це величезна частина дітей, жінок, сімей нашого обласного центру. Можна сказати сміливо, що «Метінвест» робить сам для себе дуже гарну річ. І плюс для всієї України, для Запоріжжя, можна сказати, для всього світу, бо бренд Хортиці заповідної – це вже, безумовно, марка. І чудово, що на горі від президента і далі всі зрозуміли важливість справи, ну, якою я, наприклад, всю життя займаюся, і мені це надзвичайно близько тішить. І ми, безумовно, радіємо. Щодо концепції загалом, я б сказав, що, як на мене, то оцінку я даю таку, що поки що концепція є і реалізується початково. А щодо всієї Хортиці, я уважно слідкую, і от до бренду там, Хортиця – це майбутнє і України, то пропозицій багато цікавих, але концепції, як такої, мені здається, все ж таки ще немає. Тому поговоримо про дискусійну платформу «Хортиця. Видатна історія. Велике майбутнє». Як ви вважаєте, ось вона потрібна, така дискусія? Безумовно. Безумовно. Я навіть вважаю, що треба повертатися до таких речей, які раніше існували на Хортиці, а останнім часом чогось відмовилися. Ну, от я пишаю, що я багато років був членом наглядової ради цього заповідника, і скажу те, що, можливо, вже люди забули і не знали ніколи. Наглядові ради заповідників національних, усіх заповідників українських, і Хортиця в тому числі, завжди затверджувалась на рівні прем'єр-міністра, як мінімум. Пару разів там на рівні міністра культури. І це надзвичайно високий рівень. Ну, спробуйте мені заперечити, наглядова рада потрібна. Вона має координувати, виносити на обговорення ці речі. А от в даному випадку, ну, мені так здається, що участі громадськості маловато. Ну, на такому пожежному етапі, от як зараз ліквідуються
ну, такі речі, ну, страшні просто. Що, що таке заповідник? Музей тече. Це будь-який сільський музей потече, і вже катастрофа, а то національний, музей національного заповідника. Я вважаю, що в обговоренні всіх ідей має бути все ж таки повернення до наглядових рад і до діяльних наглядових рад. Ну, це на часі, це участь громадськості. А якими є головні проблеми Хортиці, ось на вашу думку, і чи можливо їх так само швидко чи не швидко вирішити? Знаєте, мені ближче проблеми музейні, науково-дослідницькі, там більше підводна археологія особливо, просто археологія і просто історичні пам'ятки або пам'ятки природи. Але я скажу про проблеми не ці, їх менше. От як для мене проблема, яка є, яку постійно озвучує і дирекція заповідника, і я тут з ними згоден, це люди, які проживають на Хортиці постійно, народжуються, вмирають, працюють не завжди на Хортиці. І я знаю, що давно існує така ідея, що їх треба всіх відселити. Як тільки йдеться про те, що треба давати житло і інше так, таке. Так, це ж треба кудись їх. Так, це зрозуміло, просто ну, тема для вічності, скажімо так. Як показує практика і навіть новітньої України вже незалежної. Я пропонував би тут підхід інший. Можливо, зараз, коли в Україні відбуваються процеси передачі влади з центру на місця, в складі району Хортицького, в якому знаходиться Хортиця, так здається, якщо я помиляюсь, то там Вознесенівський хай буде, не це важливо, важливо інше. Треба створювати громаду людей, які мешкають на Хортиці, а їх орієнтувати, всю громаду, на те, що позаяк, ви вже тут опинилися, вам так повезло, що ви тут живете, то, будь ласка, пов'язуйте свою долю із заповідником. Працюйте тут, знаходьте роботу. Немає роботи офіційної за державні кошти. Вибудовуйте свій бізнес туристично, там, краєзнавчий, охорони природи, всього іншого розвитку. Ну, хто же ж має на Хортиці постійно знаходитись, не просто бути там єгерями, охоронцями, а і людьми, які врешті-решт будуть надавати послуги, яких треба буде дуже і дуже багато, бо врешті-решт Мединвест зробить головне, а потім треба самому становитись. І от я бачу, що населення Хортиці мало бути, на мою думку, більш активним в самореалізації своєї і навіть своїх онуків бачити вже саме на Хортиці. Якщо ми візьмемо країни Скандинавії, де надзвичайно багато природньо-історичних об'єктів подібних, люди там, вибачте, але я так скажу, ну, ходять в шкірах неандертальців, там, де це треба показати, значить, таку живу історично-природну натуру. Це одна з проблем. Друга проблема, як на мене, то це, я її постійно озвучую, позаяк маю досвід власний, як підводний археолог, з 1974 року. Абсолютно волюнтаристські, не узгоджуючи ні з якими громадами. В Запоріжжі з'явився об'єкт, він тоді був всесоюзною комсомольською будовою, Дніпрогес-2. Ну, то, що там порушили пам'ятку 30-х років Дніпрогес і приліпили, по-іншому я не скажу. Ну, тепер уже для приватної власності вийшло так. Дніпрогес-2. Цей Дніпрогес-2 постійно скидає. Він працює такими поштовхами води дуже потужними в результаті. А рівень води може на протязі доби кілька разів мінятися в нижньому Б'єфі і в усьому нижньому Дніпрі, це аж до Херсону достає. Тобто і Нікополя я бачив, як це відбувається, вода може на метр піднятися, на метр опуститися. Хто питав ту рибу, де їй ікру відкладати? Вона висихає. Хто питав качок, там, пташок різних, які живуть при воді, і на, як там качки відкладають яйця на гніздах, вони заливаються водою, пташенята не з'являються. Вийшло так, що, вийшло, що Дніпрогес проти Дніпра
природнього і проти заповідної справи не лише Хортицької. Руйнуються пам'ятки археології, кораблі під водою. Ну, в лапках, завдячуючи таким поштовхам, в 90-х роках, там 98-99 роки, зірвало берега на Старому Дніпрі 100 метрів довжиною Хортицького берега і 30 метрів завширшки. Угу. Отакий, ну, клаптик, величезний шмат берега Хортицького разом з культурним шаром і взагалі з природою, і з деревами. Все пішло під воду. Відкрилися кораблі, які були закриті 4- і 6-метровим шаром ґрунту на дні. Ну, добре, що тут були наші очі, бо вже скільки років, десятки існує наша експедиція, і постійно ми слідкуємо, і пам'ятки виявили, додався Макаревич до Нефьодова, слава Богу, і в тому числі, і тоді ще не Метінвест, але потужні наші промислові підприємства, і врятували ми ці пам'ятки. А скільки ми не бачимо? Ну, також і підприємства теж мають слідкувати. Тож йдеться про те, щоб от в комплексі проблем, які виникають, брала участь, бізнес більше брав участь, отак би я сказав. Що ж, дякую вам за відповіді і сподіваємося, що Хортиця все ж таки перевтілиться і стане просто гарним туристичним осередком для нас і для усього світу. А я нагадаю, сьогодні у нас у гостях був Георгій Шаповалов, заступник директора Запорізького обласного краєзнавчого музею, доктор історичних наук та професор.